Добрий день. Сьогодні ми розглядаємо тему квадратичні лишки та не лишки. Чому? Тому що 3 в квадраті
конкурентний двор за модулем СІМ. Які ще будуть квадратичні лишки за модулем СІМ? Ну, звичайно, 4 буде квадратичним лишком. Так, і, значить, 1, 2 і 4. Ну і все, і більше не буде. Якщо ми візьмемо, наприклад, n якесь більше, ну нехай 13, так? То тут квадратичними лишками буде 3, x дорівнює 3, тому що 4 в квадраті конгруентно 3 за модулем 13. Так, і ще який-небудь. Ну, звичайно, 1, звичайно, 4, звичайно, 9. А взагалі 1, 3, 4, 9. Ну, і ще будуть якісь. Які ще будуть квадратичні лишки за модулем 13? Це 5, 12 буде квадратичним лишком, тому що 5 квадратів буде конгруентне 12 за модулем 13, правильно? 25 мінус 12, от. Ну і, можливо, ще якийсь момент буде, вже не будемо його шукати. Так, до цього прикладу, зрозуміло? Так, повертаємось до означення другого. Нехай x і n взаємно прості. Якщо x не є квадратичним лишком, не є квадратичним лишком за модулем n, то x називається квадратичний не лишок. Квадратичний не лишок за модулем n. Ну, логічніше було б його назвати не квадратичним лишком. Але ну, ось така термінологія і в англійській мові теж саме. Квадратичні лишки називаються квадратик residue, а квадратичні не лишки – квадратик non-residue. Ну, то ми вже не будемо нічого міняти, будемо такою термінологією і користуватися. Так, це те, що стосується означення, приклади ми навели. Йдемо далі. За означенням конгруенції, за означенням конгруенції, видно, що виконується наступне твердження. Ми його запишемо у якості зауваження. Зауваження. Якщо x квадратичний лишок за модулем n, то це все одно, що x квадратичний, що x мод n, квадратичний лишок за модулем n. Ну, от подивіться, наприклад, тут 3 квадратичний лишок. Чому? Тому що 16 квадратичний лишок. Да? 12 квадратичний лишок. Тому що 25 квадратичний лишок. І так далі. От. І якщо у нас y квадрат конгруентний x за модулем n, це буде те ж саме, що y мод n квадратний конгруентний x мод n за модулем n. За властивістю конгруенції і за означенням залишку відділення. Тому, замість того, щоб розглядати всі можливі лишки за модулем n, ми будемо розглядати лише ті квадратичні лишки, які мають ось такий вигляд, тобто які знаходяться в межах від 1 до n-1. І такі квадратичні лишки ми будемо називати зведеними. Якщо в нас є перелік зведених квадратичних лишків, то ми з них можемо отримати всі інші квадратичні лишки. Як? Нехай x належить zn зірочкою x квадратичний
КН теж буде квадратичним лишком, тому що вони будуть конгруентні за модулем. Якщо для того існує Y таке, що Y конгруентне, Y квадрат конгруентне Х, то Y квадрат буде конгруентне за модулем N і у цьому значенню, у цьому числу. Тому запишемо означення третє. Значимо третє, нехай х квадратичний лишок за модулем n. Якщо х від одиниці до n-1, то х називається зведений квадратичний лишок. Зведений квадратичний лишок. І множину всіх зведених квадратичних лишків за модулем n ми будемо позначати q з індексом n. Q з індексом n. Множина всіх зведених квадратичних лишків. Множина всіх таких x належить z n зірочкою, що x квадратичний лишок за модулем. І далі вже будемо працювати із такими, лише із зведеними квадратичними лишками. Тому що всі інші квадратичні лишки можуть бути отримані із зведених квадратичних лишків додавання будь-якого числа, яке кратне число n. І зараз ми окремо розглянемо квадратичні лишки за простим модулем. Там за простим модулем квадратичні лишки влаштовані набагато простіше, ніж за складеним. Тому ми почнемо з простого модуля, потім подивимося, які властивості квадратичних лишків зберігаються для складеного модуля. І так, квадратичні лишки за простим модулем. Нехай P просте число запишемо таке твердження: критерій квадратичності. Минулою лекцією.
ZP. Якою структурою буде ZP? Наслідок теореми про структуру ZN зірочкою. Якою структурою буде ZP? В ZP буде скінчене поле. Що ми можемо сказати про мультиплікативну групу скінченого поля? Остання теорема минулої лекції. Вона циклічна. Якщо вона циклічна, то в неї завжди існує утворюючий елемент, тому твердження коректне. Він завжди існує. Отже, будь-який квадратичний лишок утворений саме парним степенем утворюючого елемента або генератора. І твердження третє. Якщо х квадратичний лишок, то це виконується тоді, коли х в степені p-1 на 2 конкретно одиниці за модулем. Ну, як можна доводити такі твердження? У нас тут стверджується еквівалентність всіх трьох тверджень. То можна доводити перше рівносильно другому, друге першому. Перше рівносильно третьому, третє першому, і друге, і третє рівносильно між собою. Можна доводити по колу. Наприклад, довести, що з першого випливає друге, з другого випливає третє, а з третього випливає перше. Тоді вони так само будуть між собою всі рівносильні, але при цьому вже треба буде виконувати три доведення, а не шість. Ну, доводимо. Що з першого випливає друге. До речі, те, що з другого випливає перше, воно очевидно. Згодні? З другого випливає перше. Якщо х дорівнює g в степені 2n за модулем p, то тоді який тут буде y? G в степені n. Тоді х буде гарантовано квадратичним лишком. А множество p перед звернення? Так, да, множина P – це множина зведених квадратичних лишків, тобто тих, які від 1 до P. Так. Покажемо, що з першого випливає друге. Нехай X є квадратичним лишком. Треба показати, що існує така степінь L, що x дорівнює вже в степені 2L за модулем P. Або що те ж саме, x конгруентне вже в степені 2L за модулем P. Так. Ну, як будемо доводити? Можна доводити від супротивного. Показати, що припустити, що x є непарним степенем генератора. І показати, що тоді такого не може бути. Від супротивного. Нехай x дорівнює вже в степені якесь 2f плюс 1. За модулем P. Так, ліву частину можна витирати? Так. Але при цьому ж, оскільки x є якимось квадратом, оскільки же генератор
взяли зірочку. Оскільки ZP з зірочкою циклічна, в ній є генератор, то будь-який її елемент ми можемо подати у вигляді степені. Тоді, переписуючи оцю конгруенцію з використанням цієї рівності, можемо сказати, що X конгруентне рисочку і конгруентно G в степені 2m за модулем. Тобто, дійсно, якщо x є квадратичним лишком, то він буде деяким парним степенем генератора. Дивіться, ми довели, що з першого випливає друге. Щоб довести, що з другого випливає перше, що нам достатньо довести? Що вже в будь-якій непарній степені генератором не буде. Що тут можна зробити? Якщо виконується ось така рівність для парного степеню, яку ми довели, і якщо ми припустили, що виконується час рівність для деякого непарного степеню, прирівняємо їх. Якщо існує таке L, що G в степені 2L плюс 1 теж конгруентний X, тоді отримаємо G в степені 2M конгруентне. G в степені 2L плюс 1 за модулем P. Звідси буде випливати, що G в степені 2M мінус 2L, або краще так записати, G в степені 2L мінус M плюс 1. Конгруентне чому за модулем P? Одиниця, так? Ми розділили ліву і праву частину на G в степені 2m. Що означає розділити за модулем P? Ми домножили ліву і праву частину на G в степені 2m в мінус першому. Так? І отримали
вже в степені М дорівнює одиниці, тоді і тільки тоді, коли М ділиться на порядок елементу G. Тоді оця конгруенція разом з оцею рівністю означала би, що 2 L мінус M плюс 1 ділиться на P мінус 1. Чи може це бути? Чому такого не може бути? Зліва число яке? Не парне. А справа яке, якщо P не дорівнює двійці? А справа парне. Якщо парне може ділитися на непарне, то не парне, не парне. Ну, аж ніяк не розділиться. Такого не може бути. Отже, ми доведемо рівносильність між першим і другим пунктом. Хоча нам достатньо було довести лише в один пункт. Але заодно й перевірили, так? Як ви пам'ятаєте, теорему Лагранжа та її наслідки, зокрема, четверті. Які є питання до цього доведення? Які є питання до цього доведення? Добре, якщо немає, рухаємось далі. Або, наприклад, що перше рівносильне третьому, або що друге рівносильне третьому. Да? І цього буде достатньо для того, щоб довести всі їх рівносильності. Ну, що тут простіше? Давайте доведемо, що друге рівносильне. Друге рівносильне третьому. З другого випливає третє. Почнемо з того, що з другого випливає третє. Чи існує таке L, що X конгруентне G в степені 2L за модулем G? Як звучить третє твердження? Що X в степені P мінус 1 на 2 конгруентне одиниці за модулем G. Піднесемо ліву і праву частину в степінь p-1 на 2. Оскільки конгруенції можна почленно перемножувати, то і підносити до степені теж можна. Отримаємо x в степені p-1 на 2. P-1 на 2 конгруентно вже в степені 2. Тут я так напишу p-1 на 2 і в степені e за модулем. Що ми маємо у правій частині? Отут у нас буде G в степені P-1. Що таке P-1? Це порядок елемента G. Тому G в степені P-1 чому дорівнює? Одиниця. Одиниця в степені E теж дорівнює одиниці. Тут питання до цієї формули. Одиниця в степені є, все одно буде одиниця. Так, то ведемо, що з третього випливає друге. Значить, ми маємо, що x ось у цій степені дорівнює одиниці. Треба довести, що x є парним степеним генератором. Тут відсутку противному. Відсутку противному. Нехай x дорівнює g в степені 2l плюс 1 за модулем g. Можна було записати конгруенцію. Так, нехай x є непарним степеним генератором. Тоді, за умовою 3, х у оцій, оце значення в степені p-1 на 2 конкретна одиниця. Тобто g в степені 2l плюс 1 і в степені p-1 на 2 конкретна одиниця за модулем p. Розкриємо дужку.
кілометрів. Назва. Конкурентні одиниці за модулем. Так, до цього моменту все зрозуміло. Дії зі степенями всі пам'ятаємо. Так, при піднесенні подвійному до степені перемножаються, і степень суми – це добуток степені. Що ми отримаємо тут? 2,2 скорочується, вже в степені p мінус 1 – це одиниця. Одиниця в степені L – це знову одиниця. І залишається тільки ось оцей вираз. Тобто отримаємо вже в степені p мінус 1 на конкретну одиниці за модулем p. Ми прийшли вже до якоїсь суперечки чи ще не прийшли? Може таке бути? Враховуючи, що ж є генератором ZP зірочкою. Чому такого бути не може? Тому що порядок G дорівнює P-1, а порядок – це найменший такий показник степені, що G у цьому показнику дорівнює 1. Тобто такого не може бути, оскільки орбіт G дорівнює P мінус 1, а оцей показник менший P мінус 1 на 2, менший за P мінус 1. Тобто ми прийшли до суперечності, значить X не може бути вже в непарному степені. Так, які є питання? Дивіться, ми довели, що перше рівносильне другому, друге рівносильне третьому. Чи треба доводити окремо, що перше рівносильне третьому? Ні. Ні, тому що з першого випливає друге, з другого третє, і навпаки, з третього друге, другого.